И Виктор Ющенко, который говорит, ничего страшного, но давайте решим, что скажем правду. И в этом случае скажите, в чем Юлия Владимировна права? Нет. Она фактически не хочет признавать, что в стране хуже, чем она хочет это рассказать людям. Почему вы это не говорите? Владимир Макарович, что вы дозволите? Підтримку запитання, я хочу дати просто заяву президента з приводу того, що перераховано, що не зробив уряд для того, щоб отримати транш від МВФ. А це президент говорить? Так, це говорить його прес-секретар. Ну, прес-секретар не зовсім експерт в ділах міжнародного валютного фонду. Але вона озвучує слова президента, Савік. Насамперед, йдеться про вимогу дотримання показника дефіциту бюджету 2009 року у розмірі 1% від ВВП. Через прийнятий парламентом закон про державний бюджет допущено пряме втручання уряду в конституційні повноваження Національного банку України. Не вдалося досягнути збалансованості на валютному ринку, не внесено необхідних змін до бюджету 2009 року. У рамках своєї компетенції президент готовий підтримати виправлення ситуації на всіх напрямках для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. У них своя правда. Не відповісти на це запитання, але принаймні я ніде не виправдовую Юлію Володимирівну. Я навіть з нею не вступаю в дискусію. Це, це наступний буде мій крок. Тобто ми чекаємо заявлення Леоніда Макаровича? Заяв я більше робити не буду. Юлію Володимирівну йти в відставку. Одну секунду, дайте мені договорити, я все вам розкажу. Чого я зробив заяву саме зверненням до президента? Тому що треба починати з головного.